Hello, my dear students. We continue working with our unit 5, and today we are going to speak about grammar, present perfect with yet and just. Before working with grammar, traditionally, let's start with a revision. With a revision of some information from unit 5. On the previous lessons, we worked with a text from Unit 5, which is called A Story from the Ancient World, and the text about a Greek hero, Odysseus. And now, let's revise some lexical material. I'm going to ask you in Ukrainian. Your task is to look through the text, find the word, and say in English. Let's start. What the English for стародавній? Ancient. Ancient. What the English for істота? Creature. Creature. Моряки. Sailors. Sailors. Печера. Cave, cave, втекти, escape, escape, гребти, row, row, персонаж, character, character, тягти, pool. Pool. The next page. What's the English for вимірювати? Rise out. Rise out. Хвилі. Waves. Waves. The next. What's the English for острів? Island, island, діставатися, reach, reach, зникати, disappear, disappear. The next, what's the English for є виснажений? I'm exhausted, I'm exhausted. And the last word for today, what's the English for доглядати? Look after. Look after. Thank you for your working. Let's start speaking about present perfect with yet and just. As we know, verbs, дієслова in English are divided into regular and irregular. Regular – правильні, irregular – неправильні. Як ці дієслова правильні? Let's refresh our knowledge. Освіжаємо наші знання. Це ті дієслова, до яких ми додаємо past simple, в перфектах, в пасиві. Закінчення і ді. Отже, до правильних regular verbs додається закінчення і ді. Якщо просто і ді, то це таке загальне правило. До більшості дієслів додається закінчення і ді. Якщо ж дієслово закінчується на німу літеру і, наприклад, як в слові live, о, в слові love, то ми маємо в кінці йому літеру «і», та, яка пишеться, але не читається. В такому випадку ми з вами додаємо не закінчення «іді», а лише закінчення «ді». «Лів» – «лівд», «лав» – «лавд». Якщо дієслово закінчується на приголосну «консонент», який передує коротка голосна «short vowel», то кінцева приголосна буде подвоюватися.
Let's look at the examples. Stop, stopped, plan, planned, travel, traveled. Часто діти думають, що коли слово таке коротеньке, тоді буде подвоєння. Але якщо буде слово типу travel, то подвоєння не буде. Це залежить, діти, не від довжини слова, а залежить від того, чи закінчується це дієслово на приголосну і чи передує їй коротка голосна. Ще раз, як це коротка голосна? Коли ми вимовляємо коротко short vowel, коротка голосна, ми кажемо stop, plan, travel. Якби ми казали слово clean, прибирати, clean, то кінцева приголосна в такому дієслові подвоюватися не буде. And one more rule, ще одне правило. Якщо дієслово закінчується на y, а перед нею стоїть приголосна, то при додаванні закінчення ed ми y змінюємо на i. Try, tried, study, studied. Отже, якщо закінчується на y, а перед нею приголосна, то при додаванні закінчення ed ми y змінюємо на i. The next irregular verbs. And traditionally, let's revise some of them. Irregular verb list. I'm going to ask you in Ukrainian, infinitive. Your task is to say in English, infinitive, past simple and past participle. I'm going to take my helper. What the English for писати? Write, wrote, written. Купувати. Buy. Let's find this word. Buy, bought, bought. The next. Витрачати. Spend, spent, spent. Відчувати. Feel, felt, felt. Мати. Have, had, had. Знати. Know, knew, known. Залишати. Leave, left, left. Продавати. Sell, sold, sold. Одягати. Wear, wore, worn. Різати. Cut, cut, cut. And the last word for today, what's the English for платити? Pay, paid, paid. Thank you for working. От не дарма ми з вами повторювали і правила додавання закінчення ed, і повторювали деякі слова з irregular verb list, тому що без знання цих, без знань цих, неможливо правильно побудувати речення в present perfect tense. Ми з вами в четвертому юніті вивчали цей час, тому сьогодні лише будуть певні нюанси, на які ми звернемо ще раз увагу. Отже, що ж таке це за час такий? Present perfect tense. Теперішній, перфективний або доконаний час. Це часова форма дієслова, яка вказує на дію, що відбувалася в минулому, а результат маємо в теперішньому. Ну, такий традиційний у мене приклад для пояснення і розуміння цього часу. Коли я вас запитую, діти, ви вивчили слова? Вивчили, що зробили? А ви мені кажете, так, вчили. Я вас питаю про результат. Вивчили? Have you learned the lexical material? І очікую, щоб ви мені сказали, так,
вивчили, що буде результатом, що я вас запитаю, а ви мені скажете переклад кожного слова. Це є результат. А якщо ви просто скажете так, вчили, то так ви дії виконували, але чи є результат, чи немає, невідомо. Отже, дія виконувалася в минулому, наприклад, вчора ви мали повторювати ці слова, це вашим домашнім завданням було, так? А сьогодні результатом ваших дій мають бути знання цих слів. Ось такий present perfect. Для того, щоб на письмі позначити цей результат дії, I'm going to take my helper. Для того, щоб на письмі позначити цей результат, ми маємо після саб'єкта, після підмета поставити have або has. А в даному випадку have і has ми ніяк, діти, не перекладаємо. Це просто два слова, які допомагають нам показувати оцей результат дії. Що діє слово? Якщо дієслово regular, правильне, ми до нього додаємо закінчення ed. Якщо воно irregular, ми ставимо його в третій формі, або ж, як то кажуть, past participle. Далі. Пригадуємо, якщо subject, підмет he, she, it, після такого підмета ми ставимо has. Якщо I, you, we, they, ставимо have. Отже, це у нас affirmative sentence, стверджувальне речення або positive form. Так, negative form, заперечне речення. Після subjecta, підмета, ставимо hasn't or haven't, так? Наявність заперечної часточки not вказує нам на те, що це речення negative, заперечне. Зверніть увагу, коли будемо писати, щоб не пропускалися літери, особливо в слові haven't, кінцева і, щоб вона тут була. Отже, якщо дієслово regular, правильне, будемо додавати закінчення ed. Якщо verb is irregular, if the verb is irregular, we put it in the third form of past participle. If we want to ask, якщо ми хочемо запитати, ми have або ж has, в залежності від підмета, ставимо на перше місце. Have or has, subject, plus verb is ending ed, or the verb in the third form, past participle. For example, has she started her project? Have they started their plan? Отже, present perfect tense – це часова форма дієслова, яка вказує на дію, яка відбувалася в минулому, а результат маємо в теперішньому. І на письмі цей результат нам допомагає позначити слово have і has до дієслова і в стверджувальному, і заперечному, і в питальному реченнях ми будемо додавати або закінчення ed, якщо дієслово правильне, або ж ставити його в третю форму, якщо дієслово неправильне. Так, слова, які підказують нам, що це present perfect, це слово already, вже. Але ми з вами говорили, що в питальних і заперечних слово already змінюється на yet. The next. Just. Щойно. І ось ми побачили, що саме про ці два слова нам треба сьогодні особливо ще раз поговорити, тому що це тема сьогоднішнього уроку. Також словами-маркерами present perfect є слово ever. Ми з вами тренували питання Have you ever been to? Так ми говорили в четвертому юніті. І слово recently – нещодавно. Отже, already – вже, yet – ще, just – щойно, ever – коли-небудь, recently – нещодавно.
Це слова-маркери, які нам допомагають розпізнати present perfect. І сьогодні більш детально про yet та just ще раз. If you have a book, open it on page 61. Якщо у вас підручника немає, або він у вас електронний і вам незручно зараз користуватися, нагадую, що завжди сторіночка підручника, про яку я говорю на уроці, прикріплена до уроку в класрумі. Ще раз наголошую, якщо я працюю із сторіночкою підручника, вона завжди, фото цієї сторіночки завжди прикріплено до уроку в класрумі. Так. So, page 61. 61. And Superboots says, I love grammar. Do you? Так, граматику люблять ті, хто знає правила, старається усвідомити механізм побудови речень, правописів і так далі. Let's look at the examples. Look at the picture and examples. The ship has just passed the cave. Отже, речення написане present perfect. Ми побачили subject. Ship, значить, будемо вживати слово has. Далі дивимося, де місце слова just в реченні відразу після has. Pass у нас regular verb, додали закінчення ed. Корабель щойно минув печеру. The ship has just passed the cave. The men have not escaped yet. Тут уже побачили заперечну частку not і розуміємо, що це negative sentence. Так, the men – множина, тому ставимо have. Escape – правильне дієслово, додали до нього d, тому що в кінці пишеться в нього німа літера i. І дивимося, що місце слова yet в абсолютному кінці. Отже, слово just ставиться відразу після has або have. Так? А місце слова yet в питальних і заперечних реченнях в абсолютному кінці. Отже, already пишеться в стверджувальному, а yet в питальному і заперечному, і його місце в абсолютному кінці. They have not seen the monster yet. Отже, діти, сьогодні на уроці нам Superboot пропонує звернути нашу увагу, що в present perfect є такі слова-маркери, на які треба звернути увагу, тому що слово just щойно пишеться після have або has, а місце слова yet ще в питальних і заперечних реченнях в абсолютному кінці. Так, let's work with exercise 2. Exercise 2. And our task is to look, read and match. Подивись, прочитай і поєднай. Write the letters. Напиши літери. Діти, завжди успіх завдання залежить від уважного прочитання самого завдання. Отже, якщо ви уважно вчиталися, вдумалися, що від вас просять виконати, тоді і виконання буде правильним. I ask you to take your pencils or pens and work in your books if you have a paper book. Let's look at the pictures. Я вже попідкреслювала слова, які нам сьогодні просить, на які нам сьогодні просить наголосити Superboots. Це слова yet та just. Number one. The monster has not grabbed a sailor yet. Побачили, що в заперечному реченні місце слова yet в абсолютному кінці. Let's look at the pictures. Has not grabbed
AOF has not letter F, right letter F. Number two, the monster has just grabbed a sailor. Монстр щойно схопив моряка. Let's look. AOF. Yes, A. Number three. The ship has not disappeared yet. Negative sentence. Yet в абсолютному кінці. Так, disappear, пам'ятаємо, означає зникати. COE. E. Let's write this letter. Number four. The ship has just disappeared. Корабель щойно зник. Look at the picture. See. Number five. Odysseus has not reached the island yet. Negative sentence. Yet в абсолютному кінці. Так, пам'ятаємо reach досягати. Picture B о picture D. Якщо ще не досяг, значить B. Number six. Odysseus has just reached the island. Пам'ятаємо не Iceland, а Island. Letter S is silent. Вона німа. Пишеться, але не читається. Одіссей щойно досягнув острова. Letter D. Отже, підводимо підсумок по exercise 2. Ми ще раз побачили, де в реченні ставиться слово yet, а саме в абсолютному кінці, тому що це заперечне речення. Так? А слово just щойно після have або has. The next exercise is exercise 3. And the task is ask and answer. Use your own ideas. Використай свої власні ідеї. Let's look at the examples. Приклади. Дивимося. Отже, малюночок є. Picture with a verb seen. Нам відразу дієслова подали в третій формі. Past participle. Отже, дивлячись на малюнок, треба скласти ситуацію. What has he just seen? Отже, тренуємо тепер питальні речення і стверджувальні із словом just. Дивимось ще раз на порядок слів у питанні. What, що, has he just seen? Треба придумати. His, дивіться, як скоротили. Just seen a monster. Sorry. Number one. Look at the picture. Нам за зразком треба скласти власне речення. Ну, ви дивитеся уроку відеозапису, тому ви побачите мої ідеї продовження речі. Отже, за зразком. What has she just і дієслово heard? What has she just heard? Моя ідея. She has just heard. Oh, I missed a letter. Look at the word. Бачите, пропустила літеру A. She has just heard her bad news. Почула свої погані новини. Можливо, у неї погані оцінки. Почула відповідь про свої оцінки, можливо, за самостійну роботу. Бо була неуважна і не готувалася до уроку. Так, number two. За зразком. What has he just, і дієслово в нас, eaten?
What has he just eaten? He has just eaten my idea, salty salad, солоний салат. Ідея може діти бути будь-якою, головне правильний порядок слів у реченні. The next, number three. What have they, тому що їх двоє, just seen? What have they just seen? They have just seen. Ну, оскільки вони сміються, я думала, що вони побачили комедію. Так, number four. Found. Знайти. What have they just found? Що вони знайшли щойно? They have just found a secret door. Таємні двері. Така в мене ідея. And the last one, number five. Бачимо, що слово heard, так? І oh викрикує, що йому болить. What has he just heard? He has just hurt his finger. Він поранив собі пальчика. Отже, let's sum it up. Підводимо підсумок по вправі 3. Ми тренувалися, як правильно будувати питання в present perfect. В даному випадку це special questions, спеціальні питання, тому що вони починаються із special question word. Так? Далі ставимо has або have, subject. Далі місце слова yet. Дивіться, після subjecta в питанні. І дієслово в третій формі або закінченням -ed. Також вчилися, як правильно ставити слова по порядочку, в правильному порядочку, present perfect. І звертали увагу, що в стверджувальних реченнях місце слова just після have або has. Let's sum it up. Підводимо підсумок всього уроку сьогоднішнього. Ми з вами повторювали слова із тексту, повторювали, як додаємо закінчення ed до regular verbs, також повторювали лекс-слова із irregular verb lists, правила present perfect tense, а також звертали увагу, де місце слів yet та just в реченнях present perfect. Your homework for the next lesson. Revise. Повторити слова з нашого тексту. Нагадую, що завжди сторіночки прикріплені до уроку є. Далі. Irregular web list проглядаємо. І сьогоднішні правила, які ми з вами вивчали. The lesson is over. Goodbye.